Підери вимушені йти по відкритій місцевості, щоб доходити. Хто пацани тігри, вони воно їпашать, як там, блядь, що крись нахуй. Пані, ви поняли задачу? Запакувати максимально, блядь, ефективно. Скільки на позиції? Ну, блін, ну спортили мені, ну. Давай, братчі, держи. Нова туди? Сюди? Так, так. Вони ввійшли в положення, вони знають, що в нас тут більшість вперше виходять на позицію. От, вони це роблять зараз там, кидають всі сили, щоб стабілізувати ситуацію, щоб там відбити якісь рубіжі. Поступили нові бійці, з ними працювали і вони реально круто працюють. Вони на позиції змогли робити там понади і при тому успішно. Окей, хлопці, зараз давайте, щоб повернулися з тиграми. Тигрики! Мужики, без прав. Плюси.